Всім привіт! Це знову Ліза, і сьогодні ми не будемо в'язати. Ні. Сьогодні ми будемо пробувати щось нове. А саме килимову вишивку. Та, маючи постійне бажання щось в'язати, в мене є постійне бажання накопити пряжі. В мене її вже накопичилось дуже багато, дуже різної, і дуже багато залишків, і я не знаю, що з ними робити. Тому що з таких залишків ти не зробиш светр. Ну, разве що можна зробити светри, які я роблю, такі от зі скрепі ярн, типу з залишків пряжі. Але їх дуже багато, і навіть там є дуже маленькі відрізки, котрі ні на який светр тобі не вистачить. Тому дуже класна практика – це робити punch needle, як називають за кордоном, або килимова вишивка, як називають це у нас. Килимова вишивка – це моє нове захоплення, 145-те, напевно, 3000-не захоплення моє. То, чим я зараз дуже зацікавлена. Мені дуже подобається, що це швидкий процес. Можна зробити за один вечір, за один присіст, невеличку таку собі картинку. Ми не кажемо про килим на всю кімнату, як моя бабусі був, а ми кажемо про якийсь декоративний маленький коврик на стіну для краси. Да, то, що я ненавиділа в дитинстві, ковер на стіні, тепер я цим займаюся. Там. Сорі, мам. І я вже спробувала пару раз. У мене нещодавно був день народження. Мені подарували супер-мега круту голку для панч-нідлінгу, для килимової вишивки. Килимування. Вона супер класна. Це називається Lavor Tricot Крошет. Прикольно, крошет. І цією голкою дуже зручно робити килимки, тому що вона і регулюється, і в неї можна і товсту, і середню нитку всувати, таку от потовще, і можна таку потоньше, і воно все одно дуже класно працює. І я вже спробувала, зробила пару килимків, і я заздалегідь малюю собі ескіз, і по них роблю килимки. І це супер-мега приємний процес цього штрикання полотна. І найприкольніше, так я покладу, поки собі око не виколу. І найприкольніше це те, що я, наприклад, люблю вишивати, але от вишивка – це типу, ти довго вставляєш цю тоненьку нитку в вушко, потім ти довго вишиваєш, в тебе закінчується нитка, ти міняєш ту нитку. А тут так все просто, ти встромляєш нитку в цю штуку, штрикаєш, тобі не подобається, ти винімаєш, заділаєш дирки, я потім все це покажу. І знову робиш, і в тебе безкінечна йде нитка, тому що вона тягнеться з клубка, скільки тобі треба. І виходить велика різноманітність різних технік можна використати в цьому. В общем, безкінечне поле для вашої фантазії. Я бачила багато килимових вишивок. Мені дуже подобається як і абстрактні, так і якісь як ніби ілюстраційні. Я хотіла би спробувати і те, і те. Поки що я робила тільки абстрактні, більш такі схожі на якісь лісові такі натюрморти, типу більш або морські натюрморти. Один я зробила більш морський, інший зробила лісний з грибами, тому що всі ми зараз, напевно, дивились Last of Us. І гриби, в мене повна голова грибів. Не в тому плані, а в плані, що мені дуже подобаються ці чудовиська з цими грибними обличками. І от мені дуже хотілося щось таке грибне зробити, тому я зробила собі підбірку на Пінтересті, всяких дуже гарних грибів, і, напевно, я зроблю ще декілька таких панно, і роздарю своїм друзям. Вибачте, друзі, але зараз отакий продукт ви будете споживати. А на цей раз я дуже сильно хотіла зробити щось не тільки для друзів, не тільки в нікуди, а зробити собі в інтер'єр. І тому я хочу зробити щось таке зелененьке, щось таке з натуральними природніми кольорами, тому що в мене доволі біла дерев'яна чорна квартира, і я би хотіла щось зелене пятно, як в моїй рослини тут. І що, як на карпатський вийде, може ідеально підходити під цю концепцію. І я була в Карпатах, ви бачили то відео, якщо не бачили, подивіться, це відео про в'язання светрика для котика, і в ньому я їду в Карпати, і так само
там, коли я була, я наробила дуже багато фотографій, просто нереально. Тому що ти стоїш на хуторі, і ти типу повертаєшся, і це вже новий офігенський кадр. І ти отак, поки 360 градусів ти повернешся, в тебе буде 360 дуже різних і дуже гарних фотографій. Я взяла просто одну із своїх фотографій і перемалювала її під те, що я собі б хотіла зробити. У мене залишилось велике кругле пяльце з попереднього разу, коли я робила вишивку на рубашці. Знову ж таки, можете подивитись відео про рубашку, я закріплю також. Так, в мене залишилось велике пяльце, я спочатку їх купила і думала, що буде зручно, чим більше, тим зручніше. Неправда. Тому що чим більше, тим сильніше провисає тканина, і тобі дуже-дуже важко вишивати дуже мілкі деталі. Тому я собі цей малюнок свій розклала в колі, і в цих пяльцях я натягну тканину і буду робити наш панч-ніделінг або килимування. Як це я собі вигадала цю назву, я не знаю. Якась пряжа в мене була. В мене залишилось багато пряжі, але, на жаль, для неба в мене не було такого кольору. І мені прийшлось купити його і докупити трішки білого. Але це не страшно, тому що ці кольори я також можу використовувати в наступних пано або в наступних якихось ветрах. Тому що я стараюсь купляти не мега якусь акрилову пряжу, а більш щоб хоча б процент вовни був більший в ній, тому вона згодиться і на светрики. Як завжди, без зайвих зволікань, погнали робити вишивку. І почнемо з класичного, з показу того, що я використовую. Для килимової вишивки я використовую ось таку голочку. Фірма Lavor. І я використовую голку 4 мм. Вона підходить для декількох видів пряжі, і для товстої, і для більш тоненького. Для супертоненького вона, скоріш за все, не підійде. Тут ще йде така проволока, дротик для того, щоб витягувати нитку звідси. І так само її ще можна регулювати. Вона дуже приємно защолкиває в той довжині, на котрій вам треба, і нікуди не дівається. Потім ви прокручуєте, протягуєте ще і знову защолкивається десь в іншому місці. Я ще купувала собі отакий гачок, дуже простий, в звичайному магазині з пряжею і так далі. Але тут ніякого регулювання, дуже велика голка, 5 мм. І на тканині, котру я пробувала, а я пробувала звичайну канву для вишивки, котра взагалі ніяк не стягується назад, то ви робите дірку, витягуєте пряжу, все разом і ніякого класного результату немає. Так само я використовую рандомну пряжу, котра в мене залишилась. По більшій часті це якісь махери, чи просто вовна, або вовна з трішки акрилу. Ось мої гігантські пяльця. Здається, це 30 чимсь міліметрів. Я потім помірюю і підпишу. Вони з звичайним механізмом, я буду підкручувати це і пальцями, і в мене є плоскогубці, щоб воно краще трималось. І ось моя канва. Це двонитка, або за кордоном її називають monk cloth, тобто одяг монаха, чи якась, напевно, це як мішківка чи щось таке. Зачасту в нас це називається двонитка. І цю канву я купила в прекрасної дівчинки Доля, котра теж має Instagram і YouTube. Я залишу на неї посилання, якщо ви захочете в неї купити тканинку або її килимки. Це супер, мега крута канва, я вже потикала, спробувала. По-перше, вона стрейчева трішки. Трішки. Це допомагає стягуватися, якщо ви протикаєте тканину, то вона назад трішки стягується. І тим самим ваша пряжа залишається з іншої сторони і не висмикується назад. По-друге, в неї суперприємна на дотик, в неї дуже класний, приємний кремовий такий колір, бо оці білі канви, в котрі просто із біло-білі, котрі просто проїдають око, тим паче, коли у вас якісь такі приємні натуральні кольори, то якщо вона буде просвічуватись, вона не буде так сильно там виділятись, ніж коли буде просвічуватися мега-біла канва. І вона свою функцію класно виконує, тому ми зупинились на ній. Зараз я буду натягувати тканину в пяльця і почну перемальовувати свій ескіз, котрий я вже зарані намалювала.
Перед тим, як почати весь процес, треба запевнити себе в тому, що тканина дуже добре натягнута. Я подивилася 100-500 туторіалів, і всі вони кажуть, тканина повинна бути як барабан. Поки що вона не барабан. Тому я потягую якомога сильніше руками. Тут по боках, типу, є такі надуття, треба, щоб воно так от розтягнулося. І коли я впевнена, що я руками з усіх сил постаралась, то я... тут руками вже не дуже. Нам допомагають плоскогубці. Цікаво, чи є назва плоскогубців українською? Скажіть мені, чи воно теж плоскогубці. До речі, тут плоскогубці не сильно допомагають. Тут треба відкрутку. Оце вже інша справа. О, бачите? Краса. Це в нас готово. І зараз я буду сюди переносити свій малюнок. Ось такий в мене пейзаж. Я не впевнена, що прям все з'їдеться тут. Можливо, щось я повидаляю. Оцей темно-синій в мене, до речі, закінчився, я не знаю, де він дівся. Тому буду в процесі щось коригувати. Вже думаю, що ялинки буде складновато так зробити, щоб вони прям такі були. Може вони будуть в мене просто такі абстрактні теж. І, можливо, десь тут будуть такі звісаючі, як на моїх попередніх роботах, якісь звисаючі сади. Подивимося. В процесі щось напевно, і визначиться. Так, я почну штрикати з пласких кольорів, тобто те, що в нас якраз є рівниною, то в нас буде і пласкими кольорами, і небо. Зараз я визначусь who is who. Да, напевно, це буде цей трав'яний зелений, тут і тут. А тут буде такі... О, точно, я отут зроблю отак, таку комбінацію, таку. І воно буде якось поцікавіше. Взагалі, найголовніше для в'язання килимову вишивку – це те, щоб у вас в голці завжди була нитка дуже ослаблена, тобто вона дуже легко повинна йти. Тому я перемотую на такі маленькі бубки і тягну нитку не звідси, щоб воно мотилялось по всій квартирі, а тягну з середини. І таким чином в мене буде завжди подаватись нитка дуже легко. Я собі ще так цієї нитки так вдосталь понавитягую. Починаємо з того, що вдіваємо нитку в голку, як це і при любій вишивці, але тут ми це робимо раз на колір, тому це не так трагічно, як кожен раз це треба робити, коли вишиваєш звичайно традиційним вишиванням. Да, то виходить, що в нас оцей колір, ось це п'ятно, це все зелене, і я буду його робити гладдю. Тобто гладь – це можна сказати, задня сторона любого килима. І зараз буде складно, тому що мені треба буде обійти і ялинки, і кружечки, тому зараз ми тут запаримось трішки. І десь тут я починаю це робити. Я проштрикую перший раз, і на ту сторону, на яку я проштрикую, треба витягнути нитку, трішки там залишити. Можна навіть схопити за неї і витягнути її. І ось таким чином, ось так от, я витягнула, зробила такий стіжок, проштрикнула, і знову витягнула,
І отак от, не піднімаючи, прям не відриваючи руку, а прям по канві пройшовшись, я штрикаю сусіднє місце. І отак от я зараз буду робити в цій стилістиці, типу, нашу галявинку. О, дуже важливо дивитися, в яку сторону дивиться ваше вушко. Тобто, дуже важливо, щоб воно... От бачите, з цієї сторони вушки получаються. Тобто ми, коли будемо робити щось таке об'ємне, воно якраз буде з цієї сторони. Ми будемо зі зворотньої сторони працювати. От, наприклад, мені зараз не подобається, як воно все стерчить. Я просто дістаю, тягую нитку, так, щоб тільки не висмикнути. І ці дірки, ми такі, оу, ноу, що ж робить? А ми отак от робимо, і вони назад трішки стягуються. Ось так от витягнули. І пішли. Напевно, це не туторіал, тому що я не профі цього ремесла, я тільки вчусь. От, але може вас це надихне. Може ні. Може у вас відіб'є бажання пробувати. Я сподіваюся, що ні. От зараз я роблю якусь фігню, але, як то кажуть, trust the process. І я йому довіряю нашому процесу. Тут я закінчила. І, щоб закінчити повністю, я просто з цієї сторони відріжу цю нитку, щоб вона тут і залишилась. Ось таким чином. І заберу голку. Можна сказати, що з цим кольором ми тут закінчили. Тепер я беру нову ниточку, теж зсередини. Треба тільки знайти її всередині. Ні, це навіть і не цікаво, і не сильно помітно буде. Давайте підемо з іншої сторони. О, вау, фенсі. Так, головне не задівати сусіднє вушко. Тут, звісно, буде така каша з цієї сторони, але сподіваюсь, що ми то вивеземо. Да, я намагаюсь просто собі візуально згадувати, як в мене там та лінія йшла. І орієнтуючись, де в мене проміжки між цими вушками, отут розставлять цю... Бачите, в нас така батарея. Вона дуже рідка зараз, але коли я почну ставити в тому шахматному цегляному порядку, то воно буде заповнюватись. Я додала вже коричневого кольору, пров'язала його і ту сторону трішки. Зараз буду додавати ось цей колір, потім перейду на такий світлий, тут в мене будуть п'ятнишка. Тут ще дам п'ятно коричневого, напевно, зроблю трішки більше. От. І оцей кустик на передньому плані, напевно, зроблю якимось темним кольором для ще більшого контрасту на передньому плані. І поки я це буду робити, сподіваюся, ви не занудьгуєте, а щоб ви не занудьгували, я покажу вам, як я класно з'їздила у Франківську область.
Знову привіт, це вже наступний день, тому що тоді в мене закінчилось і світло, і пам'ять, все на світі, і тому я продовжу наступного дня. Я додала трішки отут ялинок собі, тому що мені не подобалося, як композиція обрізається, так вона ніби продовжується. І сьогодні я зроблю небо і гори, і декорчик, і будемо закінчувати. Це прекрасний витвір. Я думаю, що я почну прямо з білого, основного, щоб собі проробити гарні такі білі плями, і потім буду робити голубе небо, робити гору на бекграунді і робити ялинки. От, я думаю, що все це буде в мене пласке, а самі ялинки залишаться об'ємними. Продовжимо. Ось така краса в мене вже виходить. Промалювались наші хмаринки. Зараз будемо робити голубе небко і гору. До речі, я 3 рази передумала, якою технікою хочу зробити гори. Тому остання, сподіваюсь, моя спроба. Я хочу зробити їх ось такою, як гладдю, але такою вже 1 на 1 накладеною. Я, коли штрикаю тканину, я тримаю нитку знизу, бо вона дуже товста і доволі погано проходить скрізь цю голочку. Але я не хочу міняти на 5 мм. Тому я роблю ось так, я просовую голку і тримаю нитку знизу. І потім я просовую десь тут посередині. Знову йду наверх. Тримаю нитку, йду вниз. І ось таким чином я роблю гору. Я просто обожнюю то, як вийшла ця гора. І нам залишилось тільки ялинки і все. Блін, я би, може, і закінчила тим, що тут буде тільки гора. Але ні, напевно, ялинки нам треба ще. Чи гора, чи ялинки. Може, от тут так ялинки, а тут закінчиться все горою. Дуже складно. Ні, давайте вже ялинками тут закінчимо. Блін, який кайф. І це все так приємно, тактильно. Я думаю, що я би хотіла зробити такий коврик на підлогу, щоб ногами так приємно було ходити. Але ходити по своєму виробу, котрий ти так вистраждав, теж так собі. Я вирішила додати ось таких об'ємних деталей, як цей кущик і отут по краям. Я протикаю полотно і, захоплюючи ниточку, я залишаю її тут, або навіть підтягую сильніше. І йду далі так само, ще раз штрикаю. Підтягую ниточку, і ось вона залишається звисати такою довгою-довгою. Для того, щоб впевнитися, що моє старання ззаду не відвалиться, я зніму його з дужок і в мене є така тканина. Це клійова тканина, в неї з однієї сторони є такий сухий клей, і коли з цієї сторони праскою проходиш, то воно приклеюється, ця тканина приклеюється до виробу. І я зараз відріжу собі кусочок. Ось так. Вийшло навіть too much. І навіть отакі великі... Ой, було б зараз прикольно, якби я цю сторону прикрасувала. Ні, треба цю. Навіть такі великі штучки, воно все одно приклеюється. Просто треба сильніше тиснути. Я от зараз так все всередину постараюся, щоб воно зайшло. Пройдемось праскою, але не можна прям на цю тканину, треба її накрити чимось. Типу, от як я взяла рушничок, пройтись праскою, щоб воно закріпилось. Треба трішки потримати, воно поки розігріється. Можна побачити, що воно приклеюється.
Вона і так гарно виглядає. Я вдіваю назад це в пяльця. Головне назад відцентрувати цей гвинтик. І не забудь всі бурульки по краях. Всі наші барашки забрати з собою. Так, я натягнула все назад. Зараз я обріжу тканину, ось цю чорну, по самий край. Це все я бачила в відео, по котрому я вчилась робити punch needle, тому килимування, тому можете так само подивитись його. І я купила ось такий клей для страз, тобто це може бути клей для тканини, або можна суперклеєм, або гарячим пістолетом, в мене його немає. Тому я просто буду, зараз я підріжу десь такий десь 1,5 см край цього канви і просто так заклею, і буде чиста, гарна робота. Ось такий вийшов в мене результат. Будь ласка, розкажіть в коментарях, як вам. Бо мені і результат, і процес просто неймовірно зайшов. Тому що процес настільки приємний, м'який. І він дуже багато чого тобі прощає. Тобто ти можеш робити помилки, і ти просто витягуєш нитку і робиш все заново, так як я робила з горою, котру я декілька разів переробляла в різних техніках, щоб зрозуміти, як мені найбільше подобається. Щоб я не хотіла, щоб вона перла на передній план, але не хотіла, щоб вона зливалась із хмарами та небом. Загальний результат дуже класний, можна повісити це на стіну, можна покласти це під ноги. Я б це не клала під ноги, занадто гарно, занадто багато душі я сюди вклала. Але як результат, я маю плюс ще 45-тисячне хобі, котре знов мене захопить на якийсь час. І вже є декілька людей, котрим я хочу зробити такі штучки. Я хочу спробувати ще зробити в стилі ілюстрації, я хочу зробити килимок на підлогу. Взагалі, тема килимів мене стала цікавити рік тому, коли я для себе відкрила таку річ, як українські ліжники і верети. І це дуже гарні такі вироби, зроблені на килимовому станку. Я би хотіла одного разу це спробувати, і, можливо, я колись це таки спробую. Але наразі можу собі дозволити ось таке хобі, і це займає не дуже багато часу. Насправді, можна сісти і за один вечір зробити невеличкий такий килимок, і можна його повісити на стіну, або можна подарувати друзям, як я вже це сказала. Розкажіть мені, як вам, чи вам сподобався цей результат? І так, це відео не про в'язання, але я думаю, що це теж якось стосується до в'язального мистецтва. І, в принципі, я думаю, всі, хто в'яжуть, колись, може, бачили таку техніку, а якщо ні, то ви можете спробувати. Це не коштує всі гроші світу, і плюс до того приємним бонусом є, що можна всю пряжу, котра у вас залишилась, котру ви не знаєте, куди діти, тепер ви знаєте, куди її діти. Її можна перетворити на таку красу. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Я ще раз хочу нагадати всім, що в країні досі триває війна, і досі наші захисники і захисниці боронять наші території від російських окупантів. Тому хочу нагадати ще один раз, не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наших захисників і захисниць. Сподіваюся, всі знаходитесь в безпеці. І побачимось в наступному відео. Пока! Ого, хто прийшов? Привіт!